Ви на каналі читаєте круто Б'юктюб, і знову я з вами Аліса. Зараз ви спускаєте вниз, нажимаєте лайк і не забувайте підписатися на канал і нажимати на дзвіночок. А сьогодні у нас книга «Брехливе мишеня», бібліотечна книга. Ось серія є книжечок таких дуже гарна. Видавництва 2 «Кенгуру і ранок». І це бібліотечна книга. І коли ти прочитаєш книгу, хай батьки зайдуть по QR-коду на сайт, і там будуть деякі запитання, чому і так треба робити. Ось. І це тут йшлося, що є мишенятко Пік, але його називають брехливим. Ось, він любив фантазувати. Тут дуже багато історій. Взагалі-то, кому мишенятку краще стати письменником? Ось. Дуже гарна книга, дуже гарні ілюстрації. Далі. Оце же. Ось письменник. Тут ілюстратор заклеєний такою наліпкою. Я не знаю, який ілюстратор. Ну, дуже гарні ілюстрації. Ось, якщо брехати, то коли буде правда, тобі просто не повірять. І тут йшлося про сім'ю, якою було пару братиків, пару сестричок, мама і тато. Головний персонаж Пік. Дуже класна книга, усім рекомендую. Чи батьки читаєте маленьким дітям, які або і не маленьким, які люблять брехати, і хай вони зрозуміють, що брехати це погано. Дуже класна книга. Усім рекомендую, а всім па-па-па-па.